Свавілля окупантів в Криму переходить допустимі межі. Російська влада на окупованому півострові всіляко утискає права корінного населення з метою вижити кримських татар з півострова. Таких сумних висновків дійшли експерти Кримсько-татарського ресурсного центру. З початку цього року окупанти провели 66 обшуків в домівках кримців, провели понад 70 незаконних затримань, виписали 22 штрафи на загальну суму понад півмільйона гривень. За цей період 7 людей, які перебувають у СІЗО, вкоротили собі віку. В большинстве случаев задержанием подвергаются люди, у которых прошел обыск. За первое полугодие у нас зафиксировано 73 таких случая. 51 случай был в отношении представителей коренного крымско-татарского народа. И я думаю, это целенаправленно делается с той целью, для того, чтобы все-таки способствовать такому вот выдворению, или не выдворению, а выдавливанию коренного народа из территории со своей родины.